Всім привіт! Вас вітає Кото Містечко та фірма Суперкіт. Ми вже декілька тижнів розігруємо спеціальні призи для всіх наших підписчиків. Також вас вітає наш мер, його звати Ярилко, і він допомагатиме мені з розіграшем наших призів. Я тримаю в руках 19 прізвищ претендентів, які написали нам в приват спеціальне слово. Отже, з них троє людей виграють наші призи. Це будуть брілки та набір листівок, що які ми висилаємо Укрпошту або Нової пошти. Отже, я кладу 19 прізвищ кандидатів до чудо-скарбнички нашого кота-містечка, закриваю. Після цього ми хорошенько струшуємо цю скарбничку, відкриваємо заново і починаємо наше дійство. Відкриваємо нашу диво-скарбничку. Мені цьому допомагає Ярилко. Він спостерігає, щоб все було чесно. Перемішуємо. І першим нашим переможцем є Галина Рудіч. Ярилко затверджує. Перемішуємо далі. Наступним нашим переможцем є Тетяна Шуляк. І третій приз випадковим чином йде до Єлена Воробій. Отже, аплодисменти. І наші призи готові приїхати до переможця. Ярилка.